погода – це дещо більше, ніж просто зміна температури та сезонні опади. Її коливання можуть впливати на фізичне та психічне самопочуття людини. Якщо стан людини змінюється разом зі змінами погодних умов, це називається метеозалежністю. Метеозалежність – це не є діагноз, це є симптом, який проявляється у людей, у яких є деякі... може, в деякій мірі слаба імунна система, слабий імунітет, деякі хронічні захворювання, деякі серцево-судинні захворювання. І вони приводять до того, що людина не так реагує, як другі люди реагує на зміну погоди, на зміну атмосферного тиску. За словами лікарки, метеочутливі люди реагують на різноманітні зміни в погоді. Різке похолодання чи потепління, перепади атмосферного тиску, магнітні бурі чи навіть спалахи на сонці. Якщо у людини десь в деякій мірі, по різних причинах буває слаба імунна система, це може бути і при тому, що якщо людина курить, якщо людина вживає алкоголь, це теж може провокувати того, що виникає метеозалежність. Як самого терміну метеочутливості нема. Це є просто відношення людини до навколишнього середовища, яке в деякій мірі помінялося. Метеозалежність може проявлятися головним болем, слабкістю, втратою апетиту, порушеннями серцевого ритму та іншими симптомами. Найчастіше нездужання триває від 1 до 4 днів, кажуть фахівці. Якщо люди із високим кров'яним тиском, вони постійно приймають препарати. Вони знають, що по телебаченню, по радіо завжди говорять, що от магнітні бурі. Значить, у той час може людина краще, хай вони вже готуються до того, ці люди, і краще хай перемірюють тиск 2 рази в день. І тоді візьмуть чи більшу, чи меншу дозу гіпотензивних препаратів. Крім харчування, фізичної активності, здорових чи шкідливих звичок, велике значення має довкілля, кажуть спеціалісти. Водні процедури дуже хорошо допомагають, і пиття води теж дуже допомагає в цьому плані. Прогулка на свіжому повітрі – це ідеально хорошо для того, щоб десь забутися і цю метеочутливість свою, така назва цього симптома. Значить, щоб її трошечки пом'якшити, будь ласка, є різні такі варіанти. Медики відзначають великий зв'язок метеочутливості не лише з віком та здоров'ям людини, а й з її психоемоційним станом. Тому важливо контролювати рівень стресу та тривожності.